Аби закінчити ремонт вулиці Спортивної, сьогодні рішенням виконавчого комітету виділили 172 тисячі гривень. Ще 260 тисяч гривень для облаштування на вулиці Симоненка дорожніх знаків та лежачих поліцейських. Також цього року капітально відремонтують міжбудинкові проїзди та житловий фонд міста. На це з міського бюджету виділили майже 2,5 мільйони гривень. Це між двори проїзду вулиці 15 квітня 37-39, заїзд між вулицями Куліша 15 квітня. Також встановлення світлофорного об'єкта на перехресті вулиці Руської і вулиці Танцорова, додаткові кошти для того, щоб завершити ремонт вулиці Спортивної, і також на встановлення додаткових знаків і обмежуючих швидкості на вулиці Симоненко. Також прийняли рішення до 13 листопада демонтувати 3 об'єкти незаконної торгівлі на вулиці Шептицького. Крім того, дали дозвіл кільком тернопільським сім'ям взяти участь у будівництві здешевленого житла. Також сьогодні прийнято рішення по 5 тернополянах, 5 сім'ях, які стоять на квартирному обліку, про дозвіл на їхню участь в будівництві здешевленого житла. Це житло, яке прийняла міська рада по здешевленій вартості, і сьогодні 5 людей отримали рішення виконавчого комітету, що мають право брати участь і отримати ці квартири. До Міжнародного дня інвалідів 3 грудня з міського бюджету також виділили додаткові гроші. Проект рішення був запропонований на основі звернень громадських організацій інвалідів, а також окремих тернополян.